Богдан. У вас вітає такий прекрасний вечір, а він завжди прекрасний, коли приходять до нас рідні, дорогі волиняни, гості нашого міста. Вас вітає академічний камерний оркестр Волинської обласної філармонії «Кантата». Особливий вечір, духовний особливий вечір. У нас сьогодні в гостях митрополіт Луцький і Волинський, отець Михаїл. І я з радістю і честю запрошую вас, Михаїл, до нас. Слава Ісусу Христу! Сестри, я вітаю вас на сьогоднішньому нашому творчому вечорі. Мені приємно, що він в основі своїй сьогодні має за мету дати нам можливість глибинно заглянути в душу самого себе. Ці постові дні, які зараз тривають, вони наповнені в храмах хоровими піснеспівами, змістовними піснеспівами, а колектив «Кантабеле» сьогодні хоче нас занурити в іншу музику, яка допоможе нам, знову ж таки, в першу чергу, розмірковувати над життям. Ще і ще раз подивитися на стан своєї душі, тому що високе мистецтво завжди заставляє людину зрозуміти, хто вона в цьому світі, і підняти її на ще на одну сходинку вище, ближче до Бога, ближче до прекрасного. Я в першу чергу дякую, що ви долучаєте нас до високого мистецтва. Закликаю Боже благословення на цей славний колектив, на чолі з Товією Мельницем. І бажаю, щоб вечір, який сьогодні ми виділили час прийти послухати твори, зробив нас крапельку кращими, крапельку духовнішими. Зробив нас, можна сказати, щасливішими в цьому житті. І розуміти, що наскільки все прекрасне і гармонійне є в цьому житті. Хай твори, які сьогодні прозвучать, дадуть нам можливість відчути збагачення своєї душі. Гарного і приємного всім вечора. Слава Ісусу Христу! Відомий композитор 18 століття, українець, який бездоганно оволодів технікою хорового інструментального співу, Максим Березовський, отче наш.
Джованні Бергалезі «Стабат Матер». Існує історичне припущення, що це перші строки популярного вже в 14 столітті, надзвичайно популярного вірша францисканського монаха Якобо де Тойі. Настільки популярного, що на ці слова писалися популярні мелодії, пісні. З часом це стало самостійною частиною кантати, крупних хорових творів. Стала мати. У слаботі мати стояла. Скарбаща мать. Фрагмент «Стабат Матер» Джованні Бергалезі кантати прозвучить у виконанні солістки Вікторії Чайлер. Thank you.
простір час, вічність. Необмеженість, безкінечність часу, просто Всесвіту. Ці воїстинно вселенські запитання ми відчуваємо в космічній творчості геніального композитора усіх часів. Композитор з особливим мисленням, інтелектом, який фактично завдяки своєму особливому поліфонічному мисленню, тобто багатоголосся, зумів передати ось особливий настрій роздуму людини, роздуму безмежна творчість Йоганна Себастьяна Баха. Безмежна. І все ж таки. Зараз прозвучить рідкісний твір, і вперше прозвучить майже практично в оригіналі для вас спеціально, тому що там використовуються такі рідкісні інструменти, як в наших умовах орган, віброфон і імітація навіть обоє. Всю цю партію трьох інструментів буде виконувати солістка нашого колективу Світлана Мішуня, а прозвучить хоральна прелюдія Йоганна Себастьяна Баха «Фа мінор». З першої ноти ми з вами опинимося дійсно безмежності і в роздумах. Thank you.
відчуваєш особливо душевний підйом, хочеш знайти істину, мрієш про справедливість. Завжди до нас приходить висока музика, яка присутня. Можливо, у нас відповідь, може це і є відповідь, абсолютна гармонія. Саме це і притаманно великому літерійському композитору. До речі, священнику, геніальному композитору Антонію Вівальді. Ми сьогодні для вас, дорогі, шановні слухачі наші, підготували, мабуть, певний сюрприз. Перше прозвучить на Волині Луцьку не інструментальний твір Антонія Вівальді, а вокальний. Мабуть, хто знає, що Антонію Вівальді, крім знаменитих концертів для камерного оркестру солістом скрипаленку, знову скрипою соло, це поривок, пам'ятаю, всі знаєте, знаменита музика. Він написав, що для 30 опер, і не просто яких-небудь, а опери, які несуть собі високодуховну наснагу. Але зараз прозвучить арія Ірен з опери Антонія Вівальді «Баясет», де героїня Ірен просить допомогти їй, звертаючись до Бога, допомогти їй, доні, допомогти, підтримати. Арія Ірен прозвучить у виконанні солістки нашого колективу Ірини Малашевської. Thank you.
шукаємо вихід в ситуації. Психологічний стрес і натиск на людську душу, серце, період як і природних, так і політичних катаклізмів, цей тиск буває безжальний. Але людина заслужила щастя. Кожна з нас заслужила щастя. От саме ці хвилини не слова, не коментарі, не поради чиїсь, ні час послуга, навіть усна, задовольнить нас і принесе спокій душу нашу. Молитва, роздум, безмовно, і до нас приходить музика, знову музика Йоганна Себастьяна Баха. Його знаменитий діамантовий шедевр «Арія». Thank you.